взагалі дуже класна поїздка, нам дуже сподобалося. Ну, взагалі мене так надихало і, ну, це була чудова поїздка. Мене дуже надихало те, що ми, ну, коли гребли так в цих байдарках, ми могли розмовляти, ну, на духовні теми, це так, ну, це класно об'єднує, це, ну, наповнює, ну, таким духовним смислом нашу поїздку. Ну, взагалі, це були чудові дні і зранку, і звечора, коли, ну, ми могли говорити про Бога, бути з Богом. Ну, прочитали Євангеліє від Іоанна. Взагалі, це моє улюблене Євангеліє, особливо 15 глава. Ну, дякуємо кемпусу, це було круто.